Ірку, літніх таборів почали у ДСНС. Відкриються центри відпочинку переважно у західних регіонах. Але готуються зустріти дітей і на Київщині. Як будуть працювати в умовах війни та чи готові батьки відпускати туди малечу, дізнавалася Лілія Гончарук. Ми вже готуємось до роботи цього річного літнього табору, і для створення максимально безпечних умов ми обрали приміщення та переїжджаємо до цокольного поверху. Роксолана організовує літній відпочинок впродовж 5 років. Попередні сезони у малят в програмі був басейн, відпочинок на природі. Цьогоріч війна внесла корективи. Навчатиму дітей віком від 6 до 14 років на нульовому поверсі. Да, батьки прискіпливіше відносяться до вибору місця, більш задають додаткове запитання. Приходять до нас в гості, дивляться, як все організовано. До того ж, у нас поряд знаходиться відразу через дорогу п'ята школа, і там є теж цокольне приміщення, яке там за вказівками міської ради вважається укриттям. Попит серед батьків, говорить Роксолана, є. Цікавляться також переселенці. Умови для всіх одинакові. Рішення просто заморозити минулорічні ціни. Ми розуміємо, що на все ціни виросли, але також розуміємо, що батькам складно, дехто лишився без роботи, декому врізали зарплати. Син Ірини попередні роки відпочивав у таборі в Очакові, а донька у Київській області. Тепер діти туди не поїдуть. Мамі повідомили, заклади не працюють. Тому в липні діти поїдуть у табір на Західній Україні. Жінка хоче, щоб вони відпочили від звуків тривоги та вибухів, які чули в столиці. Перестарога все одно є. Бо все-таки ми батьки і ми переживаємо за дітей. Бо це дорога, а по залізниці часто луплять. У мене чоловік, наприклад, більш схильний не відправляти. А я хочу, щоб вони трошки відпочили. Фінансування не змінилось, і навіть табори залишають ті ж ціни, минулорічні ціни. Вирішувати, у яких регіонах будуть працювати табори, завдання військових адміністрацій. Там, де живуть зараз переселенці, військова адміністрація має визначити нові локації дитячих закладів. Наразі перевірку літніх таборів почали на заході. Заклад повинен бути готовий. Це наявність або бомбосховища, або приміщення, де можуть діти перебувати. Це, по суті, локація, логістика щодо евакуації дітей. ДСНС, доповідаючи, сказала, що по кожному закладу будуть певні маршрути. У половині областей Мінсоцполітики кажуть, відкривати табори не будуть. Вони працюватимуть цього літа переважно на заході. Лілія Гончарук та Валерій Ратушнюк. Єдині новини на Суспільному.